Вже близько півтора місяці єменські хусити почували себе досить вільно. Вони без якихось проблем обстрілювали торгівельні судна. Десятки суден, близько 50 країн постраждали внаслідок таких дій хуситів. Можливо, в Ємені думали, що на Заході, в Європі будуть тільки обурюватись і все їм зійде з рук. Однак сталося зовсім не так. В ніч на п'ятницю США та Британія нанесли масованого удару по єменських хуситах. Авіація та бойові кораблі атакували насамперед аеродроми, звідки, як вважає розвідка союзників, запускали ракети й дрони, а також по складах зброї та радарів. Військово-повітряні сили США заявили, що в ніч проти п'ятниці завдали ударів по більш ніж 60 цілях на 16 об'єктах. А британські королівські повітряні сили оголосили, що їхні літаки завдали ударів по двох цілях. Атакам піддались зокрема, військова база Кахлан у провінції Саада, авіабаза Аль-Дайламі на північ від столиці Ємену Сани, район аеропорту міста Худайдан на Червоному морі, аеропорт міста Таїз та інші об'єкти в провінції Таїз у південно-західному регіоні Ємену, аеродром міста Апс. Після обезкровлення єменських хуситів одночасно із заявами вийшли президент США Байден та прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак. Байден заявив, що це була відповідь на атаки хуситів на торговельні судна в Червоному морі і попередив, що без вагань США завдасть нових ударів, якщо знадобиться. А Ріші Сунак зі свого боку заявив, що удар по хуситам – це самооборона. Очікувано, після ударів терористи почали захищати терористів. Так, Росія вже хоче у п'ятницю зібрати термінове засідання Ради безпеки ООН, а Захарова заявила, що нібито авіаудари США по Ємену – це черговий приклад збочення англосаксами резолюції Ради безпеки ООН та повна зневага міжнародним правом в ім'я ескалації ситуації в регіоні заради своїх руйнівних цілий. Ох, виглядає як дуже недолугий жарт. Росія каже, що США зневажає міжнародне право. Обурилися атакою і в Ірані. Кажуть, це порушує територіальну цілісність країни та міжнародне право. Як вам такі дії США та Британії? Пишіть свої думки в коментарях. А ще ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. У нас цікаво. Виключити відстрочку чинним народним депутатам України і не лише. Мар'яна Безугла опублікувала зміни, які хочуть внести до законопроєкту про мобілізацію. Отже, нардепка повідомила, що за результатами обговорення в Раді планується внести такі зміни. Зокрема, виключити вимогу надання військовозобов'язаними місця проживання при укладенні трудового договору. Виключити антиконституційні норми про внесення до реєстра боржників, повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації та права на звільнення усім особам з інвалідністю, у тому числі третьої групи. Повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації та права на звільнення для військовозобов'язаних, які мають дружину або чоловіка із числа осіб із інвалідністю, у тому числі третьої групи. Виключити відстрочку чинним народним депутатам України. Повернути на військовий облік осіб, які прийняті на службу до правоохоронних органів. Виключити повістки через електронну пошту. Скоротити терміни звільнення строковиків після прийняття закону та запровадити надання відстрочки до 25 років або 6 місяців у разі звільнення у віці понад 25 років. Я нагадаю, що уряд відкликав законопроєкт про вдосконалення мобілізації в Україні після 2 тижнів дискусій у Верховній Раді. Депутати критикували пропозиції Кабміну за надмірну жорсткість та порушення прав громадян. Тепер на документ чекає оновлення. Міністр оборони Рустем Умєров повідомив, що відомство підготувало вже нову редакцію законопроєкту про мобілізацію із врахуванням усіх пропозицій, погоджених із депутатами на засіданнях Комітету з питань національної безпеки та оборони та розвідки. За словами Умєрова, нова редакція законопроєкту про мобілізацію буде внесена до Верховної Ради найближчим часом. Наступальні операції України та Росії зараз неможливі. Таку заяву зробив в інтерв'ю виданню «Le Monde» керівник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов.
Так, за його словами, ні Україна, ні Росія, яка розв'язала повномасштабну війну, не можуть проводити наступальні дії. Таку ситуацію зумовило інтенсивне застосування безпілотників російської та української арміями. Ще одним фактором неможливості наступу він назвав щільність мінних полів. Також він заявив, що основні перешкоди України на шляху до наступу є дефіцит солдатів і снарядів. Крім цього, всі помилились, думаючи, що російська армія сильна, а економіка слабка. Виявилося навпаки. І хоч санкції працюють, але їх недостатньо, щоб зупинити фінансування Збройних сил окупанта. Ми знаємо, рішення для безпілотників – це електронні засоби протидії. Для мін необхідне спеціалізоване обладнання. Це повертає нас до питання виробничих потужностей. Немає нічого невирішуваного, але до уваги потрібно брати все, сказав голова Генерального управління розвідки Кирило Боданов. З позитивного, Україна все ще має сильну підтримку з боку західних партнерів. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак збільшить військове фінансування України в наступному році до 2,5 мільярдів фунтів. Це найбільше в історії зобов'язання щодо виробництва безпілотників. Також Сунак і Зеленський підпишуть історичну угоду про безпекову співпрацю. Крім того, в межах візиту до України політик зустрінеться із особами, які займаються ліквідацією наслідків російських бомбардувань. Підписуйтесь на канал «Україна сьогодні», щоб першими знати головні новини світу. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Нам важлива ваша думка. Британські друзі у Києві. Слава Україні! Сьогодні з візитом до України прибув прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. До Києва Сунак прибув обговорювати посилення безпеки України. У Британії буде з Україною, надаючи безпеку, допомогу. Ми будемо допомагати боронити небо України, будемо через санкції разом з нашими союзниками допомагати Україні. Не треба питати по допомогу, не треба доводити, що вона потрібна. Британія з вами від першого моменту і до кінця. Це також стосується вашого шляху до НАТО. Ви належите до НАТО, НАТО завдяки вам буде сильнішим. У ході переговорів Україна та Великобританія підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки. Діятиме угода 10 років, тобто до вступу України в НАТО. Президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Ріші Сунак підписують угоду про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії. Цей договір перший у сфері безпекових угод на виконання домовленостей, які узгодили на саміті НАТО у Вільнюсі між Україною, членами Великої Сімки та країнами, що до них приєдналися. У Вільнюсі безпекову декларацію підтримали 7 держав, на сьогодні приєдналося ще майже 30. Але саме Британія перша із двосторонньою безпековою угодою. І, звичайно, тепер це основа для подібної роботи з іншими нашими партнерами. У рамках угоди Велика Британія обмінюватиметься з Україною розвідданими, допомагатиме з кібербезпекою, військовою підготовкою та посилить оборонну промислову співпрацю. Разом з тим Британія виділить 200 мільйонів фунтів на виготовлення різного роду ППЛА і гарантує щорічну фінансову підтримку у 3 мільярда доларів. Дорогі українці, українки, просто прочитайте цей документ, нашу угоду, і побачите, як у нашу державу вірять, як наш народ поважають. Крім того, Британія зобов'язується надати наземну, морську та повітряну допомогу Україні, якщо Росія продовжить атаки. Якби такий рівень безпекових гарантій був досягнутий після 91-го року з Британією та з іншими країнами, то просто не було б російської агресії. І наше спільне завдання, зупинивши цю агресію Росії та зміцнивши Україну, разом гарантувати, що повторення нападу на Україну ніколи не було. Але на цьому підтримка Британії не закінчується. Сунак оголосив новий найбільший пакет допомоги від початку повномасштабної війни – аж у 2,5 мільярди фунтів. Це значить більше безпеки, більше протитанкових засобів, більше ракет, сотні тисяч нових артилерійських снарядів, підготовка для тисяч українських вояків. Підписаний договір вже називають історичним, а ми не втомлюємося дякувати Великобританії за беззаперечну підтримку.
Киянин Сергій Захарін створив домашнє укриття під назвою «Капсула життя». За словами розробника, такий винахід не має жодного зварного шва та монтується будь-якому доступному за площею приміщенні. Свою конструкцію на стелі розробник пропонує встановлювати у квартирах, офісних будівлях та інших приміщеннях. Довжина та висота даного укриття – 2 метри 10 сантиметрів, а ширина – 1 метр 10 сантиметрів. Загальна вага конструкції становить 750 кілограмів, а найважча деталь капсули – 45 кілограмів. Відомо також, що капсула не пропускає мобільний зв'язок, однак вона має аварійні люки з трьох боків, якими можна скористатись, якщо двері виявляться заблокованими. Водночас Сергій Захарін запевняє, що капсула життя може витримати 99% уламків в результаті падіння або розриву тих чи інших боєприпасів. Однак також відомо, що на пряме влучання таке укриття не розраховане. Щоб перевірити рівень захисних характеристик конструкції, розробник уже провів два випробування, під час яких сам перебував всередині капсули. У першому випробуванні на сталеве укриття з висоти 9 метрів скинули бетонну плиту вагою більше 1 тонни. За словами винахідника, капсула життя з легкістю витримала падіння бетонної плити. Під час другого випробування на конструкцію ставили габаритний вантаж вагою в 43 тонни, однак він наголосив, що це ще не межа. Захарін вже виготовив і встановив одну капсулу для родини, яка живе у приватному будинку поблизу боярки. За задумом винахідника, конструкція може слугувати як схованка при землетрусі та як сейфова кімната, якщо потрібно буде на тривалий час поїхати з дому. За словами Сергія, собівартість капсули життя становить 53 тисячі гривень, а майже всі витрати пов'язані з вартістю матеріалу. Розробник продає таке укриття за 70 тисяч гривень. З отриманих коштів він платить податок 5%. Наразі винахідник працює над тим, щоб зменшити собівартість капсули життя. Дружини російських військових б'ють на сполох, адже російське керівництво продовжує загрівати їх чоловіків в окопи. Ба більше, про частину СВОшників нічого не відомо. Вони або зникли безвісти, або не виходять на зв'язок із своїми дружинами. Молебень від дружин військових на днях слухав кандидат у президенти Борис Надєждін. Слухав і кивав, адже більше нічого зробити не може. Виповнено, чому і звініться зека? Выпускают через полгода после того, как они выполнили свои задачи в зоне СВО. Чем? Что сделали наши мужчины? Чем они провинились перед этой родиной? Чим вони так провинилися перед батьківщиною? Весь час запитувала одна із дружин військового. А й то правда, що ж він такого коїть на чужій українській території? І чому влада його країни не спішить відправити чоловіка на ротацію? А ось ще одна дружина СВОшника. Інформацію про свого чоловіка вона вже не може отримати третій місяць. І скаржиться, що її обранця відправили після контузії відразу на штурм. Я Абрамова Наталія Олександровна, супруга воєнослужащого по контракту Абрамова Олександра Валентиновича. Мой муж заключил контракт 6 июня 2023 года. И 23 июля его прикомандировали к части 41-680 города Донецка. 11 октября 2023 года мой супруг, находясь на боевом задании, получил контузию. Пролежав 10 дней, его выписали без улучшения по здоровью. Комиссия ВВК не назначалась. Ни МРТ, ни КТ не производилось. С сильными головными болями и онемением нижних конечностей, через 7 дней после выписки, не предоставив возможности оправиться, его отправили на штурм 31 октября, после которого он не вернулся. Справа ще й в тому, що вона, як і більшість дружин російських військових, не отримує жодних виплат. І навіть білу ладу держава не надала. Тому Абрамова слізно просить Путіна розібратися з Донецькою військовою частиною, в якій, як вона стверджує, солдат кидають на гроші. Та деяких військових командування взагалі катує та вбиває, а видає все за самогубство. Інсайдер випустив матеріал, в якому жінка розповідає, що її сина спочатку російське командування катувало, а потім взагалі вбило. І заявило, що то було самогубство. Адже він знав надто важливу інформацію, яку знати не повинен був. Я хочу вам сказати, говорить, що вашого сина більше нет. Він повісився вчора вечором.
Ведь мама, меня привязывали за руки кверху за руки били и электрошокером били. Вот. Мама, у меня сломанные ребра, как говорится, 3 ребра сломано. Я считаю, что он что-то знал, почему его и убрали. Вот так. Мне говорил, мама, я слышал такой разговор, что вообще это, говорит, нельзя о таком говорить, вообще, говорит. Кто-то из ребят сказали, вот в эту военную полицию донеслось, и что он знает, и его били, чтобы он сказал то, что он знает. А то, что он знает, нельзя было это рассказывать. Его ходили, поэтому и охраняли. Я его жду, что он приедет, жду. Вот. Никак не можу повірити. Росія все ще продовжує ставитися до власних мобілізованих як до сміття. І ніхто з безвісти зниклих ніколи не повернеться додому. А їх дружини, попри втрати, продовжуватимуть підтримувати СВО і чекати виплат за свого загиблого сина чи чоловіка.